Здравствуйте, дорогие зрители! Зараз я вам розкажу, як склали життя учасників проєкту Наречена для тата. А ви мені напишіть у коментарях, за яку пару ви вболівали. Не можу не розказати про Дауншифтера і його тетянку. По-перше, на самому проєкті вони не залишились разом, розійшлись. І так як навіть сказали про нього в постшоу, що він дивак, він це підтвердив, каже, ще який, то я можу сказати, що ну не знаю на що дивака, він винахідник. Це взагалі круто, це надзвичайно. Зазвичай у нас чоловіки хто? Охоронець супермаркеті, а він винахідник це вже сверх норми. В кращу сторону. Так більше того, він спокійний, хазяйновитий сім'янин. Та такі чоловіки ну, на вагу золота. Я взагалі здивована, чому він не і чому за ним не толпи не бігають. Але, думаю, тепер будуть бігати. Вони так і не залишились разом. Жду от вас пальчики вверх і до нових встреч.